«Дорогами війни». Під такою назвою у Слов'янську відбувся міський фестиваль патріотичної пісні. Захід присвятили 68-й річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників. На святковий концерт до будинку культури імені Леніна запросили ветеранів Великої Вітчизняної. Тих, хто визволяв Донбас, хто визволяв Україну. З кожним годом вас становиться все менше і менше. І от, говоря про творчості наших ветеранів, я теж со скорбью должен сказать, что тоже буквально за последний, наверное, месяц, да, Анна Ивановна, 3 или 4 человека ушли. Я хотел бы, чтобы мы с вами сейчас, вот минутой молчания, почтили всех наших жителей, участников войны, боевых действий и нашу культурную еліту. Зі сцени найкращі танцювальні колективи і виконавці дарували присутнім у залі ветеранам святковий настрій. Над міром вновь бушує вічний мор, который раз ми празднуємо победу. Но то, що завершили наші діди, ти помнив, ніколи не забувай. Мы подбирали именно такой репертуар, чтобы нашим ветеранам войны, нашим участникам Великой Отечественной войны это все понравилось, и они ушли довольны. Все вышли, все сказали большое спасибо. Вы знаете, я считаю, что необходимо вот такие праздники делать. 68 років Україна живе під мирним небом, але й досі болять рани ветеранів і не стираються з пам'яті ті страшні воєнні часи. Это лавина двигалась. Это не так просто, там 1-2 солдата, а лавина. Я, конечно, участник 4-го Украинского фронта, товарища маршала Советского Союза Толбухина. Я был связистом в войсках правительственной связи. По закінченню святкового концерту делегація ветеранів на чолі з міським головою Нелею Штепою вшанували пам'ять загиблих покладанням квітів до пам'ятника воїнам-визволителям. Сьогодні ми вспомнили наших фронтових друзів. Ми вспомнили, наскільки хрупок сьогодні мир і що його треба беречь.